Шлях до себе. Спроби осмислення історії української філософії в часи незалежності України. Час перших років існування України як незалежної держави, на відміну від пізньорадянського періоду, важко назвати плідним у плані досліджень джерел філософської думки України. На це були причини як загального, так і часткового внутрішньогалузевого характеру. Економічні труднощі, руйнування старої, ще сформованої за радянських часів системи академічної науки не сприяли подібним дослідженням, котрі вимагають систематичності і відповідних затрат. Можна також говорити і про нерозуміння новою українською владою потрібності філософських студій. Незважаючи на ці проблеми, продовжувала свої дослідження Валерія Нічик, яка опублікувала роботи про Петра Могилу і міжкультурні зв'язки викладачів Києво-Могилянської академії. Її учні далі досліджували філософську думку 16-18 століття. Тут варто відзначити Литвинова, який переклав і опублікував низку текстів українських ренесансних авторів, а також дослідження, де інтерпретувалися ці тексти. Монографічні дослідження, присвячені філософській думці Київської Русі, видав Вілен Горський. Марат В'єрніков, який ще в радянські часи займався дослідженням Львівсько-Варшавської філософської школи, перевидав твори одного з її представників, українця Степана Балея, і надрукував розвідки про нього. Продовжувалися дослідження філософського спадку Сковороди. З'явилися деякі роботи, іноді кон'юнктурного характеру, про філософію української ідеї та спроби проінтерпретувати погляди видатних українських діячів у контексті цієї так званої філософії. Почалося дослідження тем, які не мали перспектив у радянські часи. Це вивчення спадку викладачів Київської духовної академії та Київського імператорського університету Святого Володимира, що належали до ідеалістичного табору. Поглядів Липинського, Донцова, Лисяка, Рудницького, Річинського, релігійного філософа Костельника, репресованих у 30-х роках ХХ століття українських мислителів. Актуальним у той час стало руйнування марксистських методологічних підходів та пошук відповідних замінників. У таких умовах популярність набули погляди Чижевського, його схема. Буквально в перший рік незалежності в Україні були перевидані нариси з історії філософії на Україні Дмитра Чижевського. Це 1992 рік. А на сторінках журналу «Філософська і соціологічна думка» та інших журналів публікувалися роботи цього мислителя і матеріали про нього. У 2005 році в Києві вийшов чотирьохтомник його філософських праць. Доступними стали діаспорні видання з історії української філософії, культури, деякі з них були перевидані. Набула популярності концепція філософії серця Чижевського. Про зорієнтованість на діаспорних вчених свідчить видання часопису «Хроніка 2000» двохтомника «Україна. Філософський спадок століття». Історія української філософії почала відносно широко викладатися у вищих навчальних закладах. Закономірно виникла потреба мати підручники, хрестоматії і іншу навчальну літературу з цього предмету. Одним із перших таких ґрунтовних підручників стала «Історія філософії України», створена під керівництвом Тарасенка Тарусина. Це 1994 рік. До її написання були залучені кращі науковці, що спеціалізувалися в даній галузі. У 2008 році цей підручник був переведений з певними змінами під назвою «Історія української філософії». Автори намагалися створити новий канон історії філософської думки України, який би поєднав напрацювання Чижевського, діаспорних та радянських дослідників. У першому розділі, написаного Лісовим, пропонувалося здійснювати осмислення української філософії в контексті її національної культури.
Предметом дослідження в історії української філософії, зазначалося там, мають бути такі філософські ідеї, які за тими чи іншими ознаками можуть розглядатися як явище українського культурно-національного життя. Ці ознаки дуже різні. Належність автора ідеї до даної нації етносу, його національна свідомість, мова написання твору, зв'язок національними культурними традиціями, значення твору в контексті українського національного культурного життя, праця в українських національних культурних установах і так далі. Була запропонована наступна схема викладу історії філософії України. Перед ним філософської думки, чи перед філософією, вважалася давньослов'янська міфологія. Цій темі навіть присвячувався окремий розділ. Далі йшов розділ про філософську думку Київської Русі 10-12 століття. Окремо говорилося про її розвиток у 13-15 століттях. У спеціальному розділі розглядався гуманізм епохи Відродження в Україні. В наступному після нього йшлося про Острозький культурно-освітній центр та братські школи, діяльність яких трактувалася в контексті поширення реформаційних та ренесансних ідей. Окремі розділи присвячувалися філософії в Києво-Могилянській академії та Сковороді. Щодо 19 століття, то тут увага була звернута на наступні проблеми. Відповідно, їм були присвячені розділи книги. Це український романтизм, українська академічна філософія, переважно на українських землях Російської імперії, філософські погляди Памфіла Юркевича, філософська думка другої половини 19-го, початку 20-го століття – це Лисевич, Козлов, Гіляров, Челпанов, Грот, Зеньковський, Ліницький. Філософія українських революціонерів-демократів, до числа яких, окрім традиційних ще за радянських часів Лесі Українки та Франка, потрапив і Михайло Драгоманов. Досить своєрідно, на нашу думку, була викладена історія філософської думки України ХХ століття. Автори до числа провідних філософів зараховували політологів та істориків, присвячуючи їм окремі розділи. Якщо появу розділів про філософію Чижевського або навіть Липинського можна зрозуміти, то проблематично виглядає розділ про філософію національного радикалізму, де йдеться переважно про погляди Донцова, а тим більше розділ про Лисяка Рудницького, який є автором політологічних та історичних праць. До того ж, даний автор переважно писав статті, які балансували між науковістю і публіцистичністю. Завершувався підручник розділом, де мова йшла про світоглядну філософську ситуацію в радянській Україні в 20-90-х роках ХХ століття, де розглядалося також питання філософських студій у незалежній Україні. Схема викладу в цьому виданні потім була використана Огородником та Русином при укладенні ними довідника «Українська філософія в іменах». Це видання вийшло в 1997 році. Також підручнику Огородника «Історія філософської думки України», видання 1999 року. Авторами біобібліографічного словника «Філософська думка України», видання 2002 року. Правда, при цьому було дещо розширене коло імен. Ще одним канонічним підручником стала книга Вілена Горського «Історія української філософії», яка витримала кілька перевидань. Концепції та схеми її викладу принципово не відрізнялися від того, що були в підручнику «Історія філософії України». Горський виступав за утвердження культурологічного підходу до історії філософії. Саму ж філософію трактував як складову частину національної культури. Єдиним реальним критерієм при визначенні обсягу філософських учень, що є об'єктом досліджень історії української філософії, писав він, має бути національний культурний контекст. Він так і підкреслював – національний культурний контекст, в межах якого здійснюється генезис та функціонування філософської системи, теорії та ідеї. До сфери історії української філософії –
тим самим входять ті вчення, що визріли на терені культури України. Незалежно від того, у якому краї через обставини життя довелося формувати ці ідеї їхньому авторові. Зрештою, історія української філософії вивчає ті ідеї, пише Горський, що були створені представниками інших національних культур, але реально функціонували в складі української культури, були сприйняті нею і справили певний вплив на її розвиток. У цьому підручнику знаходимо розлогу і інформацію про філософську думку Київської Русі. Ну, це зрозуміло, тому що Горський займався саме цим періодом. Також там ведеться мова про гуманістичні та реформаційні ідеї в Україні, про філософію в Києво-Могилянській академії. Окремі розділи присвячувалися Григорію Сковороді та Памфілу Юркевичу. Тим самим автор виділяв тих мислителів на фоні інших філософів. При викладенні філософської думки 19 століття увага зверталася на просвітництво, романтизм, діяльність кирило-мефодіївців, громадівців, покоління молодої України, академічну філософію. Тобто філософію у Київській духовній академії мається на увазі. Українська філософська думка ХХ століття розглядалася в трьох окремих розділах, де відповідно велася мова про філософські ідеї в творчості діячів української культури початку ХХ століття, філософську думку в радянській Україні та окремо був присвячений розділ діаспорі, тобто філософській думці діаспори. З'явилися й інші підручники з історії української філософії. Проте вони мало чим відрізнялися від згаданих. Та сама національно-культурна методологія, схема викладу і сюжети. Неважко помітити, що методологічні підходи в названих підручниках засадично не відрізнялися від підходу Дмитра Чижевського, котрий якраз і розглядав функціонування філософії, в тому числі української, в національному культурному контексті. Також сюжети історії української філософії, до яких зверталися Чижевський, багато в чому співпадали з сюжетами цих підручників. Правда, на відміну від нарисів Чижевського, тут були матеріали про філософську думку Київської Русі, ренесансні і гуманістичні ідеї, філософію Києво-Могилянської академії, а також матеріали, які стосувалися ХХ століття. Правда, вказані матеріали не завжди вдало поєднувалися зі схемою Дмитра Чижевського, яка є цілісною та органічною. Загалом, поширені зараз в Україні підручники з історії української філософії – це поєднання більш чи менш вдале даної схеми з тими конструктивними напрацюваннями, що були зроблені в радянській Україні у 60-80-х роках ХХ століття. Згадані підручники відіграли свою позитивну роль у поширенні знань з історії української філософії, утвердженні її як повноцінної наукової дисципліни. Однак консервація підходів, запропонованих у цих виданнях, а така тенденція спостерігається, може мати негативні наслідки. Осмислення історії філософії в національному чи національно-культурному контексті породжує низку проблем. Даний підхід цілком виправданий, коли йдеться про період модерний, коли формувалися новочасні нації, відповідні національні культури. Однак він дає збій, коли мова заходить про середньовіччя чи античність. У ті часи зустрічаємося з різними типами етнічних спільнот та їх об'єднань на державно-політичному та конфесійному рівні. Для людей того часу важливими були не тільки етнічна, а й родова, станова, релігійна ідентифікація. Важливим чинником формування культур була релігія. Особливо це стосувалося елітарного рівня, до якого належала філософія. Наприклад, про який національний культурний контекст можемо говорити, коли ведемо мову про еліністичну філософію, середньовічну схоластику, філософську думку православних країн, де в богослужбових цілях використовувалася старослав'янська мова, філософію мусульманського сходу тощо. Навіть коли йдеться про модерні часи, варто мати на увазі, що українські землі донедавна були колоніями імперських держав. Тому тут була представлена не лише автохтонна культура, але і культури імперські.
За таких умов українцям важко було розвивати літальну культуру, зокрема філософську. Щодо імперських культур, то тут навпаки культивувалася елітарність і, відповідно, філософія. Через це виникають проблеми щодо національної ідентифікації філософських вчень, поширених на українських землях у ранньомодерні і модерні часи. Чи можемо ми однозначно віднести до української національної культури філософію Києво-Могилянської академії, Київської духовної академії, академічну чи університетську філософію 19 століття? Зрештою, чи маємо ми право вважати українською філософією марксизм, що спеціально насаджувався в наукових та навчальних закладах радянської України? Звідси випливає певна термінологічна невизначеність. Одні автори, Чижевський, зокрема, вели мову про філософію на Україні чи філософію України. Зараз в підручниках використовується поняття «українська філософія». На нашу думку, ці терміни мають право на існування, але їх треба чітко розмежовувати. Філософія України – це сукупність усіх філософій, що існували на наших землях. А українська філософія – вузьке поняття, під яким розуміємо національну філософію українців. Автор, ніскільки не применшуючи значення Чижевського, інших дослідників, що зробили внесок у вивчення історії української філософії, спробував відійти від їхніх схем і запропонувати свою. При цьому ключовим концептом даної схеми є поняття «філософська традиція». Сама ж історія філософії на наших землях розглядається як сукупність філософських традицій, котрі взаємодіяли і конкурували між собою. Такий підхід, на нашу думку, дає можливість більш об'ємно та адекватно висвітлювати складний процес розвитку філософської думки в Україні.